музика надихає увесь світ, надає душі крила, сприяє польоту уяви. Музика додає життя і радість всьому існуючому. Її можна назвати втіленням всього прекрасного та піднесеного. І свої чудові виступи на звітному концерті продемонстрували учасники студії естрадної пісні «Нон-стоп». Цей захід ми проводимо кожний рік. Це звітний концерт вокальної студії естрадної пісні «Нон-стоп». Ми в цьому році зробили дуже багато роботи, дуже багато виступали в концертах, в конкурсах. І сьогодні ми будемо звітуватися перед всім Центром дитячо-юнацької творчості, перед нашими батьками за ту роботу, яку ми зробили в цьому навчальному році. У свої 6 ця дівчинка вже 2 роки присвятила співам, виконує пісні, які їй подобаються у різних стилях. Ну, я виконую народні всякі. Я співала пісню «Канапушки», це моя перша пісня. Дівчинка старанно готується до кожного свого виступу. І ось до звітного концерту тренувалася навіть вдома. А заспокоїтися їй допомагає мама, яка налаштовує доньку на позитив та успіх. Вдома готувала пісні, їх співала. Ну, я себе успокоюю. Мені мама каже: «Доця, успокойся, все пройде нормально». Thank you.
студія естрадної пісні у Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості відкрилася у 2011 році. Її утворення вважають актуальним, оскільки сучасна естрадна пісня стала найпопулярнішим музичним жанром. Під час занять у колективі діти отримують необхідні знання галузі світової та української культури, авторські навички та навички вільного спілкування за аудиторією, уміння досконало володіти голосовим апаратом. Наші студії, вокальні студії нон-стоп уже 5 років, і за цей період у нас вже дуже багато дітей навчається. Зараз 67 дітей, у нас 6 груп від 5 років до 17, вони всі різнопланові, ми дуже стараємося, щоб вони були яскраві, кожна група по-своєму гарна. Керівник гуртка не приховує, що за роки існування студії вже багато чого змінилося. Учасники колективу з кожним роком стають більш яскравими майстрами своєї справи і затребуваними на сцені. Наталія розповідає і про особливість студії. Ми стали більш професійними, нас стали більше запрошувати на міські заходи, на концерти, на конкурси передзвонюють нам, запрошують. Дуже багато дітей навіть в інші міста їздять на дні міста. Тобто ми вже з ними досягли якоїсь певної висоти, з якою ми пишаємося тим, що ми востребовані. Особливість в тому, що наша студія – це студія естрадної пісні. І ми співаємо пісні, які дуже-дуже полюбляють всі глядачі. І тому і дітки дуже полюбляють. Вони беруть пісні і української естради, і зарубіжної, і дуже з задоволенням це роблять. Ще одна талановита маленька учасниця із самого дитинства живе музикою. Долаючи всі складнощі, дівчинка вже має багато прихильників своєї творчості.
Я вже з дитинства живу музикою, і моя мама довго шукала педагога, який може мені допомогти, підказати, як правильно співати, і мені може поставити голос. Я люблю виконувати різні пісні, всі мої улюблені пісні я люблю виконувати. Ну, у мене був уже сольний концерт, і я співала свої пісні, я дуже багато виступала на концерті. Дивлячись на впевненість Каріни на сцені і репетиціях, хочеться бути і собі такою ж, адже, як зізнається дівчинка, для неї складнощів у співочій кар'єрі не існує. Нічого такого важкого не дається. Все, як завжди, легко. Від самого народження Олександрі подобається співати, адже родина у них творча. І саме сестра наполягла на занятті співом, яке триває ось уже 10 років. Ну, насправді, музика зі мною завжди существувала, так як моя сестра пела, і я з дитинства танцювала, тому я завжди була з музикою. А во второму класі мене сестра повела за руку в студію, сказала, починай петь, тому я вже зараз 10-й год пою. Но еще до существования этой студии мы тесно работали с Натальей Дмитриевной, и когда образовалась эта студия, я не думала ни секунды и сразу же стала тут участвовать. Вот самое мое первое выступление было, когда вот мне было лет 7, я пела всем известную песню из фильма, из сериала «Не родись красивой». На самом деле это был полный провал, но это никогда не забудется, это все равно для меня был опыт. Були і курйозні випадки під час виступів, але про них Олександра згадує тільки з посмішкою. Було так, що посередині пісні фонограма закінчувалась, і на цьому закінчувалась моя пісня. Було так, що запутувались мікрофони, невозможно було двинутися, а іноді у мене просто спала кофта. Я не могла нічого подіяти, так починала її надівати судорожно.
Концертні номери готували протягом всього року, адже звітуватись перед адміністрацією центру і батьками досить непросто. Ці номери ми готували цілий рік, підбирали, щоб концерт був яскравим, щоб діти впевнено себе вели, тому ми заздалегідь готувалися, щоб діти показали рівень своєї професійності. Stop!
останні настанови керівника перед виходом на сцену завжди допомагають дітям налаштуватися на вдалий виступ. Я їм завжди кажу, що це звичайний концерт, на якому всі до вас доброзичливо відносяться, і тому не треба хвилюватися, а навпаки, бути дуже веселими, дуже привітними, дуже яскравими, як справжні зірочки. І вони виходять на сцену, посміхаються, і їм батьки в ответ теж посміхаються, і вони дуже гарно виступають. Очікування результату – найважча мить під час концерту. Але головну оцінку діти хочуть почути від своїх батьків. А Наталія в подальшому очікує ще більшого розвитку своїх підопічних. Ми очікуємо ще більшого зросту нашої студії вокальної, більш професійної, більш злагодженої, більш спрямованої на успіх. І ми розширюємо кордони наших конкурсів. Як говорять мудреці, досконала музика призводить серце в такий же стан, який відчуваєш, насолоджуючись присутністю улюбленої істоти. Тобто музика дає безсумнівно найяскравіше щастя, яке тільки можливе на землі.